Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 24 травня. Сьогодні у випуску. Обмежений доступ. Як забезпечити людям з інвалідністю вільне пересування містом, обговорювали в обласній адміністрації. Доки не приймуть новий. Виконком подовжив сервіс ресурсу термін дії тимчасового тарифу на вивіз сміття. Енергозбереження, робототехніка, комунікаційні технології. Науковці Сумщини відзначили професійне свято тематичною виставкою. Наскільки доступна Сумщина для людей із інвалідністю? Та як саме можна забезпечити громадян з особливими потребами зручним житлом? Такі питання обговорювали на засіданні обласного профільного комітету. У Сумах проживає майже 400 візочників. Щодня їм доводиться долати сходи. Поступово будинки облаштовують, але цей процес повільний. Сьогодні пандус облаштовують на вулиці Харківській, де проживає жінка-інвалід першої групи. На протязі двох неділь будуть виконувати укрупнюючи зборку металоконструкцій, виготовлення дверей, проводити роботи по обладнанню фундаментів. До 12-14 червня роботи по влаштуванню пандуса за адресою Харківська 1/1-4 під'їзд будуть виконані. Потреба у пандусі є і на Холодногорській, проте через технічні складнощі виконати роботу поки не вдається. Такі ситуації, говорять люди з інвалідністю, виникають через те, що забудовники не враховують їх потреби. Нові забудовники вже ж знають це все прекрасно. А все одно порушуються нормальні елементи, ці пантуси, ці заїзди, ширина дверей, туалетні. Вже багато років люди з інвалідністю пропонують програму обмінного фонду, аби віддавати свої квартири на верхніх поверхах, натомість утримувати житло на першому. Справа у тому, що здолати сходи, особливо коли не працює ліфт, для них непосильна задача. І люди з особливими потребами стають заручниками своїх квартир. Просто може бути сказати, що предложити людям такой вариант, чтобы у них как бы был выбор. Вот как правильно, вы дали человеку выбор, человек с ДЦП, она решила, что ей это лучше, будет лучший вариант, когда она переедет там, в другую квартиру на первом этаже. И она довольно удобно пришла, да, благодарила и, конечно. Очільник області наголошує, потрібно розробити програму, за якою міська влада могла б зобов'язати забудовників облаштовувати перший поверх одного з під'їздів квартирами для людей з інвалідністю, зі спеціальними пандусами, санвузлами та дверима потрібної ширини. Це, говорить, не потребуватиме додаткових фінансів, адже фактично це обмін житлом. Щорічно в експлуатацію у місті вводиться 10 висоток. Якщо у кожній облаштувати хоча б 4 квартири для людей з інвалідністю, за рік забезпечити житлом можна до 40 сумчан. Я умовно кажу, там 4-х під'їздний будинок. В одному під'їзді ми розуміємо, що 4 квартири, перший поверх, можуть бути надані для людей з інвалідністю. Не треба там хоча б один під'їзд зробити повністю прилаштований. Все. Таким питанням, крок за кроком, там за декілька, можливо, це буде 7, можливо, 10 років, можливо, але воно поступово буде вирішуватися. Микола Кличко пропонує обговорити план програми на колегії 4 червня та звернутися до влади міста з пропозицією почати її реалізацію. Крім цього, проблемним залишається питання облаштування тротуарів та доріжок для людей на візках. Об'єкти, говорять обласні посадовці, здані в експлуатацію Державною архітектурно-будівельною інспекцією СУМ. Проте насправді не придатні для використання. От скажіть, будь ласка, вони пристосовані для застосування чи для будь-чого? Це очевидно. Це називається «ліжби, як зробити». І саме головне заключається в тому, що такі факти, які зараз існують, вони ніяким чином, скажімо так, не наказуються, і ми продовжуємо так будувати. Обладнані за всіма вимогами лише 16% адмінбудівель області. Решта – частково або взагалі не пристосовані для пересування людей на візках та незрячих осіб. У цьому році планують повністю облаштувати будівлю Сумської облради. Вже розроблена проєктно-кошторисна документація, яка направлена на експертизу. В проєкті там передбачені, наскільки я пам'ятаю, підйомники і реконструкція санвузлів на першому поверсі, і облаштування, розміщення таблічок з шрифтом Брайля, потім розміщення тактильних плиток з напрямком руху, там автостоянки там і таке інше.
Окрім обласних та районних адміністрацій, облаштованими мають бути і структурні підрозділи Департаменту соціального захисту та управління Пенсійного фонду, які і надають послуги такій категорії людей. Проте перевірку забезпечення повного безбар'єрного доступу значна частина будівель не пройшли. А завершити роботи згідно з протокольним дорученням Мінрегіонбуду вони мають у першому півріччі цього року. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Щоб розглянути 11 питань, було скликано позачергове засідання виконкому міськради. У підсумку проголосували за 12. Подовжити термін дії тимчасового тарифу на вивіз сміття запропонувала компанія «Сервіс Ресурс». Членів виконавчого комітету у терміновому порядку запрошують на позачергове засідання. На розгляд запропоновано 11 питань, які доповнюють проєктом рішення про продовження терміну дії скоригованого ще у березні тимчасового тарифу на вивіз сміття компанією «Сервіс Ресурс». Першим питанням розглядають надання пільг бійцям, які ще не отримали статусу учасника бойових дій. До існуючого списку додають 11 осіб. Доповнений на список учасників АТО, які на сьогодні безпосередньо перебувають в зоні АТО, для надання їм пільг на деякі види житлово-комунальних послуг. Це утримання будинків споруд прибудинкових територій, вивезення твердих побутових відходів, водопостачання і водовідведення. Ці пільги надаються за кошти міського. 10 наступних технічних питань ухвалюють практично без обговорень і переходять до розгляду проєкту рішення про продовження терміну дії тимчасового тарифу ТОВ «Сервіс Ресурс» до 1 вересня 2018 року. Деякі члени виконкому нагадують, що до 1 червня мали б почути пропозиції від обслуговуючої компанії вже по постійному економічно обґрунтованому тарифу на вивіз сміття. Була пропозиція встановити тимчасовий коригований тариф до 1 червня 2018 року, для того, щоб надати комісії час для опрацювання, для того, щоб ми могли прийняти новий тариф. Ви готові сьогодні доповісти нам про новий тариф? Зараз подано, тільки вийшло на сайті, опубліковано, зараз з ним ознайомлюється громадськість. І також його буде перевіряти десь Розпоживслужба. 1 червня 2018 року товариство «Сервіс Ресурс» залишиться без тарифу. Ми не будемо розглядати, не будемо ознайомлюватися з тарифом і обговорювати до тих пір, поки не буде підготовлено пропозиції щодо зміни договору по надаванню послуг, додаткової угоди з приводу стану сміттєвих майданчиків, сміттєвих баків і техніки, так, графіку вивезення. І давайте не будемо гратися, щоб ще після цього 10 разів збиратися і вирішувати питання, хто правий, хто винуватий. Значить, ми коригуємо тимчасовий тариф до прийняття нового. Дію тимчасового тарифу на послуги компанії «Сервіс Ресурс» подовжують 11 голосами на невизначений термін. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. Новітнє обладнання в обласній лікарні. Жителям Сумщини, які страждають на сечокам'яну хворобу, відтепер не доведеться їхати за допомогою до Києва або до Харкова. Дробити у нирці каміння будь-якого розміру дозволить сучасний апарат у Сумах. Усі подробиці далі. Обласний уролог Андрій Колісніченко показує знімки нирок 55-річного пацієнта, якого вже не перший місяць турбує камінь. Тепер у чоловіка з'явилася можливість його позбутися і при цьому зберегти нирку. На цьому знімку видно в лівій почці тінь короловидного конкремента, то, що ми говорили, тобто камінь доволі великих розмірів. Розмір каменя предполагає тільки таку методику, либо відкриту операцію, яка сопряжена з риском удалення лівої почки. Через нефроскоп заводиться відеонаблюдення, тобто відеокамера з освітленням, і підводиться те ж саме лазерне волокно, яке використовується для дроблення камней більш мілкого розміру, тільки ставиться більш мощний режим. Відкрита хірургія сечокам'яної хвороби, говорять лікарі, надто травматична, і Україна із сучасною медициною вже давно відійшла у минуле. Натомість весь світ активно застосовує методики з малоінвазійним, мінімальним втручанням. Не пасе задніх і Сумська обласна лікарня. Наше урологічне обласне відділення уже десь близько 8 років, 9, як втілило малоінвазійні методи. Все починалося із трансуретральних резекцій. Потім наступним кроком це було придбання апарату для літотрипсії, тобто подрібнення каменів. Придбали апарат Dornier, коли ми почали робити літотрипсію лазерну. Це абсолютно новий крок був. Тепер у користуванні лікарні новітня рентгенологічна відеосистема, догоподібна арка.
Это самое дорогое оборудование, которое, в принципе, в нашей специальности существует, потому что туда входит такая тяжелая, скажем так, урологическая техника, как гольмиевый лазер, рентгеновская ЦАРКА. Это специальный аппарат, который позволяет выполнять интероперационную навигацию для хирурга, для достижения камня через кожного. Туда входят, например, такие дорогостоящие аппараты, как УЗИ-аппарат. Це кошти частково обласного бюджету, і це кошти на засадах договору купівлі-позички. Коли ми беремо в аренду апарат, він відпрацьовує, а потім переходить нам остаточно на баланс. В такий спосіб ми свій час придбали апарат для лікування катаракти. На Сумщині велика кількість хворих, що страждають на сечокам'яну хворобу. Однією з причин лікарі називають питну воду через великий вміст заліза. Відтак обладнання вкрай важливе. У нас операції, як відомо, в країні всі безплатні. Єдине, що прийдеться больним покупати, це розходні матеріали, які використовуються во время операції. Так, да, жаль, вони мають якусь ціну, вони дорогостоючі, але по порівнянню з іншими учреждениями вони більш доступні, ніж в інших учреждениях. В середньому така операція триває від 1,5 до 4 годин, але при цьому швидка реабілітація. Після втручання опинитися вдома людина зможе вже на 3-й, 5-й день. Анна Світлична, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ. Спалах кору, неподолана епідемія туберкульозу, складна демографічна ситуація і масовий виїзд лікарів за кордон. Представники опозиційного блоку підготували петицію до президента України щодо звільнення з посади виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляни Супрун. На неї опозиціонери покладають відповідальність за все, що нині відбувається у сфері охорони здоров'я. Найважливіша і найбільш стратегічна галузь, яка відповідає за здоров'я нації і майбутнє країни. Нині в медицині відбуваються кардинальні зміни, головна з яких – розділ медичних послуг на два види – повністю безкоштовні і платні. Реформуванням займається Уляна Супрун, яка вже 2 роки очолює Міністерство охорони здоров'я України. Одна із її пропозицій – замінити флюорографію анкетуванням у сімейних лікарів. І це при тому, говорять опозиціонери, що епідемія туберкульозу в Україні не подолана. За рівнем смертності і захворюваності від туберкульозу Україна посідає 2-е місце у Європі. Що говорить МОЗ з цього приводу? Ситуація серйозна, але контрольована. Отже, контролюють, що кожного дня помирає 11 чоловік, а щороку помирає 4 тисячі. Проблема є також у нас демографічна ситуація. Смертність удвічі перевищує народжуваність. Завалена, по суті, вакцинація. Як сумчани ставляться до медичної реформи та чи встигли підписати декларації з лікарями, як передбачає реформа? Ніяк. Дуже плохо. Хоча що тоді було, спробуй туди, це саме треба рано утром займати чергу, щоб номерок тут взяти, що зараз. Швидко, ну, без ніяких чергів, привіз документи, заключили декларацію. Вже впевнений, що у тебе є свій педіатр. Что не нравится? Ну, пока как не сталкивались, как бы, ну, вот вызов скорой, будет или не будет, какая ситуация. Не бесплатная эта реформа, ну, все будет снова дорожать, поэтому ну, страх только вот это, что это будет стоить немало. Возможно, это будет шагом каким-то позитивным изменением. Доктор смерть. Да, у нее есть медицинское образование, у нее уже нет даже медицинского образования. А в нашу нема своїх кадрів, молодих. Люди совершенно непрофесіональні у власті, як міністри. Прийшли, і, пішли як туристи. Год про ніякої відповідальності. Опозиціонери говорять, українці не розуміють, яке майбутнє на них чекає. Лише за останні 2 роки 70 тисяч медичних працівників знайшли собі роботу за кордоном. Все це створює от таку загальну картину катастрофи медичної галузі. Представники опозиції вважаємо за необхідне ініціювати звільнення з цієї посади Уляни Супрун. Рівень освіти, кваліфікації і практичний досвід якої не дозволяє обіймати таку високу посаду, яка не розуміє особливості системи охорони здоров'я, яка функціонувала в Україні. Опозиція вже підготувала відповідну петицію до президента України. Медичну реформу вважають такою, що порушує статті Конституції України, які гарантують кожній людині доступність медичної допомоги, її обсяг і безкоштовність. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.
Науковці Сумщини відзначили професійне свято. 8 наукових установ стали учасниками тематичної експозиції у виставковому центрі торгово-промислової палати та презентували свої розробки на широкий загал. Енергозбереження, робототехніка, комунікаційні технології, нові речовини і матеріали – усе, що вкотре доводить, науковий потенціал Сумщини вартий уваги і підтримки. Важко уявити сучасне життя без наукових досягнень – від перших спроб вивчити світ до космічних польотів та нанотехнологій. Сумщина виховує свій науковий потенціал зі шкільної лави. Учень обласної гімназії-інтернату для талановитих дітей Данило Земляний демонструє свою модель авторобота, який здатен дотримуватися правил дорожнього руху, та дистанційний електрочайник. Це робототехнічний чайник, який працює, керуючись від телефону. Тобто я зараз можу, він підключається до мережі Wi-Fi, я можу вімкнути його, як бачите. Так, дистанційне керування. І, тобто, він може вам, ви можете, лежачи на дивані, зробити собі чаю. Багатолюдно і біля стенду СумДУ. Бездротова система передачі електроенергії, окуляри віртуальної реальності, хімічні експерименти – все тут. Це демонстраційна зона для формування енергоощадної поведінки та культури енергоспоживання. При відкритому крані на екрані монітору з'являється обсяг спожитої води та її вартість. Коли закриваємо кран, то у режимі сну на екрані монітору демонструється правила та поради, як економити різні види енергії – електроенергію, тепло в квартирі. Наука, за словами учасників виставки, це перш за все можливості. Можливості змінити світ. Науки, які зараз, вони дуже мінливі, дуже швидкоплинні, і людина не може вже бути такою, яка вона була навіть 20-10 років тому. І освіта, і підготовка школярів, вчителів, керівників вже не є зовсім така, як була раніше. Без наукового підходу, без наукових напрацювань, без наукових досягнень, розробок, будь-яка галузь життя людини, особистої, колективної, всього суспільства, просто неможлива. В сучасному світі інтелектуальний ресурс виступає головним рушієм розвитку суспільства. Сумщина, як і Україна в цілому, має достатній потенціал для енергозбереження, раціонального природокористування, розвитку інформаційних та комунікаційних технологій, нових речовин і матеріалів. Запорука економічно розвиненої держави – це розвинена наука, це добра наукова діяльність, гарні розробки, прикладна наука. Фундаментальна наша область представлена такими науковими розробками і такими гарними досягненнями, що є нам чим пишатися. Ми бачимо, що потенціал є, починаючи, як ви правильно зазначили, з дітей. Ми побачили те, що може наша мала академія наук, наше відділення. Закінчуючи нашими вузами і науковими установами Академії аграрних наук, наприклад, бачимо, що є люди, які достатньо кваліфіковані, талановиті. Питання лише в тому, щоб те, що вони розробляють, воно йшло на користь нашої області, нашій країні. А тут якраз зв'язок між бізнесом і наукою при участі держави, він має дати такий кумулятивний спільний ефект. Вчені Сумщини є авторами безлічі винаходів в різних областях науки. За вагомий внесок її розвиток, визнаних науковців та студентів нагороджують почесними відзнаками обласної влади та Міністерства освіти та науки. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас цікава та корисна інформація. До зустрічі на АТВ.